більше інформації, більше подробиць щодо інциденту з вибухами в Шевченківському райсуді Києва. Міністерство внутрішніх справ повідомляє про те, що правопорушник загинув на місці події і за попередню інформацію він сам себе підірвав. Тобто, напевно, йдеться про цей от останній вибух, який пролунав приблизно годину тому в будівлі Шевченківського райсуду. Це був іще один вибух після тих трьох, які пролунали приблизно о 17:20 за київським часом. Тобто, це був вибух, коли спецпризначенці вже пішли штурмувати цю будівлю. І от тепер Міністерство внутрішніх справ повідомляє про те, що правопорушник цією гранатою останньою себе підірвав. Давайте більше про цей інцидент, про те, як ми дізналися, що відбувається в будівлі Шевченківського райсуду. Приблизно о 6-й годині вечора почала ширитися засобами масової інформації про те, що якісь невідомі детонації було чутно з будівлі Шевченківського райсуду. Потім з'явилося трохи більше подробиць, але ж знову-таки вони поки офіційно не підтверджені, про те, що ці детонації, ці вибухи чинив один з підозрюваних, якого привезли з Лук'янівського СІЗО на чергове судове засідання. Шириться інформація, що це був такий собі Ігор Гуменюк, і це той, якого підозрюють, що саме він кинув гранати у правоохоронців. В 15-му році це було під час мітингу під будівлею Верховної Ради. Тоді четверо людей загинуло, кількадесят зазнали поранень. І від того часу цього Ігоря Гуменюка судять. Сьогодні його вчергове привезли до будівлі суду на чергове судове засідання. Мали обирати йому запобіжний захід. Я нагадаю, що щодо підозрюваних, в нас тепер щодва місяці обов'язково кожен раз заново запобіжний захід обирають. І от коли його туди привезли, то він зачинився в вбиральні цього суду і підірвав кілька гранат. Як так сталося, що він отримав доступ до цієї вибухівки, чи то в Лук'янівському СІЗО, звідки його привезли, йому цю вибухівку, ці гранати передали, або ж вже у приміщенні Шевченківського райсуду він отримав доступ до вибухівки, можливо, хтось зі спільників зміг йому її там передати. На тепер відповіді на ці запитання немає, щодо цього чекаємо на тепер офіційних заяв, певен, щодо цього будуть розслідування, певен, сьогодні буде і в Лук'янівському СІЗО шмон, і будівлю цього Шевченківського райсуду точно будуть обшуковувати. Ну, але на тепер поки в нас відповідей на ці запитання немає. Єдине, що тепер от Міністерство внутрішніх справ каже, що останній вибух той, який пролунав, то це підозрюваний сам себе останньою своєю гранатою підірвав. Чекаємо більших подробиць від офіційних осіб, від офіційних джерел.